Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Живе в Австралії собі такий чолов'яга, велосипедист професійний, 45 років. Але ж ви знаєте, ну системний спорт це завжди напруження, іноді буває навіть трохи і скучно, тому що це рутина. І він, щоб розбавити свою рутину, малює за допомогою своїх велопокатушок картини. Робить це за допомогою GPS. Да, уявляєте? Ні. А, маршрут. Да, він коли прокладає маршрут, то він цими маршрутами... Ага, ми зараз бачимо на плазмі його малюнки. А ви знаєте, хто ще так робить? Ні. Автор нашого саундтреку, який зараз звучить. Арсен Мірзоян так бігає. Без велосипеду. Так, я одного разу відео бачив, як він виклав ім'я своєї дружини. Написав маршрутом, ось так, GPS-ом написав Тоня. Десь Тоня, в парку. Так? Так. Я не знаю, як він розраховує це. Це правда. Ні, ну насправді це ще й стимулює займатися спортом і не скучати під час спорту. Але там, там серйозні дистанції, я бачу. У нього серйозні дистанції, це зазвичай в нього займає близько 10 годин і сотні кілометрів. І одна з найбільших і з найяскравіших картин – це картина до 250-річчя Людвіга ван Бетховена. Ага. Він дуже любить цього композитора, це австралійський велосипедист. І от за допомогою GPS, маршрутом, він, бачите, проклав портрет Бетховена. Я думаю, що у нього дуже багато часу було для того, щоб... Ну, пів Австралії об'їхав, якось очевидно. Проїхати і зробити... Я взагалі не розумію, як це робиться. Треба Мірзояна запросити, щоб він розповів свою історію. Ну, він, може, нам в студії портрет намалює.